Соняшники, маки, троянди та інші квіти – основна тематика виставки «Заквітчана палітра», розповіла голова обласної організації Спілки художників України Ірина Гресик. Картини авторства 40 запорізьких художників. Більшість створені цьогоріч, каже Ірина Гресик. Тут є роботи і графічні, і акварелі, олійні роботи, комп'ютерна графіка, є такі комбінації нових технік, це, скажімо, поєднання графіки і колажу, такі експерименти дуже цікаві. Сама ідея якраз в тому, що художники, ми знаємо, що влітку вони дуже багато працюють на пленері, і якраз хотілося показати якби такі результати от пленерного літа. Ну і для того, щоб все-таки надати такий ще оптимістичний настрій, оскільки, бачите, перше похолодання вже нам трошки понизує тонус, десь трошки певний сум. Я думаю, що ця виставка нам продовжить літо, такий літній барвистий настрій. Художник Павло Добрів представив на виставці 4 роботи – пейзажі та натюрморти. В кубофутуристичному стилі. У кубофутуристичному стилі роботи. Вони написані з натури, у динамічній манері, експресивній, де домінують спектральні фарби, які висловлюють живописну ідею. Все побудовано на контрастах тепло, холодно та додаткових кольорів. Ми живемо у сучасну епоху, тому живопис повинен бути помітним і вписуватися у сучасний інтер'єр. Це мені близьке. Картини, створені за допомогою комп'ютерних програм, представила запорізька художниця Наталя Луценко. Це моє теперішнє увлечення. Це моє нинішнє захоплення – цифрова графіка. Я вже майже полишила і акварель, і масло та створюю роботи у цифровій графіці. Адже там безліч можливостей, які можна використовувати. Кожного дня сідаю та створюю щось. Я беру в фотошопі чи пенті той же олівець мишкою і пишу. Ціль якусь я не ставлю, що написати. Цікаво, коли все експромтом виходить. 6 робіт представила я на виставці. Ці соняхи, їх я робила по пам'яті з дитинства. Є фантазійна робота. Як передати літо? Літо – це все зелене, малинове, яскраве, і фрукти, і троянди. Мене надихають троянди на алеї троянд, що у нас у Запоріжжі ростуть. Як сказав Василь Симоненко, квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Дуже цікаво побачити на цій виставці і картини вже давно відомих художників. Перше враження від цієї виставки такі надзвичайно барвисті, сонячні натюрморти і пейзажі Павла Добрєва. Кожен художник дуже щиро оспівує квіти, які неможливо не любити. Виставка «Заквітчана палітра» діятиме до 1 жовтня. Дар'я Пасічник, Ольга Іванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.